бором сів на дубі кра, і на дуді собі гра. Чути тупіт до небес, місяць поза хмари щез. Кобилиця мчиться полем, світло золоте довкола. Жартувати я не вмію, ой ні! Миттю скочу я на шию тобі. Вийшли коні із двора. Відпусти мене на волю, геть помчу я в чисте поле. Подарую далебі горба коника тобі. Він зігріє у зимі дивоки, влітку холодом обвіє горбоки. Скрізь і в радості, і в тузі будем ми з тобою, друзі. Ой, ти конику, ти мій горбоки. Сіє по світах. Це вона позагубила золоте пера з хвоста. В ріднім краї серед ночі неспроста. Маю я дістати його, жара птах і це перо. Не бери, не треба, Іванку, це з бідою забаганка. Лихо принесе воно то перо. Двом смертям ніяк не будь, а одної не минуть. Разом їдем до столиці, щастя маємо здобуть. Що ж Івана доведеться? У хорома то біжить. Я тобі, князь, до тебе добрий. При мені тепер служи, знай конюшню всю мою, твою владу віддаю. Але ж мною до сих пір керувався кінний двір. Як же можна мужика не до тебе лайдака, князю допусти служити з ним вічно. Що ж я згоден буде так? Відтепер я твій слуга. Як боярин присягаюсь вижену і не покаюсь з княжих слуг і геть з двірця. Я на хабу молодця. Батьку, князю, ти і не знаєш. Не знаю. Що конюші твій ховає? Що ж приховує і де наш Іванко від людей? Він не золото сховав, а перо від птахи жарт. Чуда сія! Ой, як світиться красиво! І з таким пером, як це, уночі побачиш все. Привезти сюди Івана! Б'ю чолом, чому так рано? Мій наказ суворий, знай, слухай! Слухай! І на лови вирушай, служба! Служба! Я наказую дістати птаху жар в моїй палати. Ой, ти конику, ти мій дивокінь! Гармо, конику, ти мій
гарбокінь. Стольний гради, будь здоровий, за жартахою на лоби, вирушаймо коню мій, гарбокінь! Усі поталі, князю глянь, та й ви, бояри. Ой, горить! Усі жар! Жар! Світло – це від птах жар. Ей, Іванку, ей, друзяко, князеву прийми подяку. От спасибі тож по цім. Броєносцем будь моїм. Князю в челяді один, оповідач є пилин. Він учора вів пилицю про прекрасну, ой, про прекрасну цар-півицю. Броєносець збій Іван, заприсяць на твій жупан. Що красуню лиш захочеш, приведе у княжий стан. Брешеш, злидню! Ой, заб'є! Князю трутень бреше цей! Мій наказ суворий, знай, слухай! Слухай, слухай! І в дорогу вирушай, служба! Служба! Привези мені в столицю ту прекрасну цар-дівицю! Яку кінець! Ой, ти, комику, ти мій! Гарбоконику, ти мій гарбокінь! Полетим птахом крилатим, щоб красуню відшукати. Ой, ти, конику, ти мій гарбокінь! Б'ю чолом! Привіт, синок! І вернувся геть у строк. Строк? Час домовлений в столицю. Я привіз ту цар-дівицю. Але диво, справжнє диво, паструнка яка й красива. Коси чорні й доб'я, очі зорями горять. Незрівняна дівчинонько, будь княгиня і жононька. Щойно я тебе узрів пристрастями закипів. Добре наречений пане, як за три дні з океану ти дістанеш перстень мій, буду за жону тобі. Як же я його дістану? Та пошли за ним Івана! Справді! Справді, Іване! Іван! Слухай! Слухай! Їдеш ти на океан, служба! Служба! Скарб заховано там півний, перстень нашої княгині. Зачекай.
Давай спішити, Іванку. Бачиш місяць у серпанку, він порадить йти куди, щоб перстень віднайти. Ой ти, конику, ти мій дивакий, горба, конику, ти мій горбакий. Чим до моря океана, в морі перстень ми дістанем, місяця побачим дім, тож летім! То прибув палац мідальний, спокій зрушив мій печальний. Я Іван, країни син, з дальніх я прибув з Харін, від царівни я приріс тобі у клін. Перстень свій з морського дна просить принести вона, на твою, на допомогу тут надія лиш одна. Вирушай раненько рано, їдь до моря океану, в ньому риба кит лежить, допоможе хтось, кажи. Дістать з морського дна перстень цар дівиці нині, нам майбутньої княгині. Добре, брате, для дружка і сережку із вушка, відшукаю я тащі до світанку перстень причудової царпанянки. Перстень дивний цар дівиці, шле тобі Іван Петрович, чудо-юдо Хитрович.
Кисень твій моє життя. Я знайшов. Не ти, а я. Ось безцінний перстень твій, до вінця мерщій. Квітам зимку не рости, як красуня ж боти, як колись стань молодець і під вінець. Як це? Завтра вранці на зорі, слухай, слухай, на широкому дворі стужу, стужу, маєш челяді сказати, казани три виставляти, що найбільших на вогні, і налити їх як слід. Першому вода буде студена, студена, в другому вода буде варена, варена, в третій влити молока, хай кипить аж витіка, роздягайся догола і купайся в казанах, станеш новомолодим, князю батько наш крутий. Ні, купатись я не стану. Князю мій скажи Івану, покупатись в казанах, в казанах. Молодці та в двох водах, в двох водах. Так, завтра маєш постаратись ти, Іванку, і скупатись без одежі зовсім голий. Отак, молодці, гівки, п'ятку в казанах. Горбоконику гормань, у біді твій друг Іван, ти порадь йому піши, всім чим можеш поможи. Як махну хвостом я, Іване, піском казан не дістану, ще й на тебе двічі присну, свистом голосно присвисну, вуха ти не розпускай, молоко оте стрибай, далі воду варено, а потім уже студено. Як махну хвостом я, Іване, піском казан не дістану, ще й на тебе двічі присну, свистом голосно присвисну, вуха ти не розпускай, молоко оте стрибай, далі воду уварено, а потім уже студено. Добрий ранок, моя мила. Бачиш, все, як ти хотіла. Зробили все, як люди. Ну, а ти купатись будеш? Та ось, Іванко. Гей, збирайся. В казанах, браток, купайся. Князю прошу привезти горбоконика сюди. Що? Не побачу горбанька, не купатимусь тут я! От змія! Хай ведуть коня! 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 Накажи, князь, горбаня привезти! Права княгиня попрощається, хай нині! Двом смертям ніяк не будь, а одної не минуть! До побачення! Княгине, ще й до скорого, мабуть. Двом смертям ніяк не будь, а одної не минуть. До побачення, княгине, ще й до скорого, мабуть. Ого, у казани він стрибнув. І ми, ось і третій він стрибає. Ой, вилазить дим. Просто сяй! Сяйте! Твій я виконав наказ! Але й диво! Гей, ураз! В казани мене кидайте! Раз! Мерші! Три! Гуляйте! Як на мене назавжди, втім не бачу я біди. Він насправді був негідник, лиходій і гріховідник.
князь велів вам довго жить, як княгині враз кажіть, люба вам я повідомити. Люба! Коли так, то визнавайте за володаря свого, ви коханого мого. Ми вона признаєм, князем і володарем. Лиш до тебе серце лине, відтепер, моя княгине, будеш ти мені жоною. Всім на радість, пир веселий, задамо тепер з тобою. Гей, святуй, народе мій, веселися, меди пий, на піки, які столиці, пир веселий.